Це один із банків одягу, який розташований у спальному районі міста. Черкащанка Оксана Карамишева живе неподалік. Разом із сином до контейнера вживаного одягу поклала декілька із своїх речей. Багато речей накопилося, що можна було, що не використовується, не носиш, вже по фасончику не дуже підходять. Ну, то ми зібрали. Я думаю, пригодиться комусь іншому, як не мені. Загалом по місту таких контейнерів 8. Інколи люди не жертвують, а навпаки намагаються забрати звідси речі, говорить керівник громадської організації «Нове життя» Олександр Робозьоров. Люди приходили з крючками і хотіли достатися. Не дуже просто в цих контейнерах, вони дуже якісно зроблені, але тим паче їм це вдавалося. Вони могли просто те, що витягли, викинути просто десь. Розвантажують банк одягу раз чи два на тиждень. Залишені пакунки відправляють на сортування. Цим займається волонтерка Валентина Ковалець. Речі потрапляються і нові, і неякісні взагалі. Ми що, бачите, непридатні, не постірані, не цілі, мають нехороший вигляд. Тоді шукаємо, де нам їх оприділити, чи на собачник от веземо. Жінка – багатодітна мама. Каже, як ніхто знає, скільки речей необхідно для родини. Якщо, наприклад, нема в нас ще розміру на той момент, коли людина прийшла і попросила в нас, то ми записуємо цю нужду, міняємося телефонами, і ми тоді стараємося цю людину до нас гукнути, щоб вона вибрала те, що їй цікаве – розмір, колір. Найчастіше до банків одягу кладуть жіночі та дитячі речі. Чоловічого дуже мало. Чоловічі, мабуть, наші чоловіки дуже хайно носять свій одяг або шкодуєте себе, не знаю. Зі слів Олександра Робозьорова, ці речі пропонують взяти людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, або тим, які не мають змоги придбати їх. Два дні – це п'ятниця, субота, коли ми запрошуємо точечно людей. Або приймаємо, якщо ми добре знаємо людей, вони також нам дзвонять іноді напряму. Зіткнулися з таким негативним досвідом, коли ці речі беруть великими пакунками і просто перепродають на базарах. Тому ми перевіряємо категорію. Нагадаємо, контейнери для банку одягу були закуплені за кошти громадського бюджету у жовтні 2018-го. Відповідне рішення методом голосування черкащани висловили у конкурсі. Спочатку ними опікувалися представники громадської організації «100% життя Черкаси». Торік банки одягу передали на баланс громадської організації «Нове життя». Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.